пані Світлана мешкає разом зі своєю донькою. Каже, пенсії у 4 тисячі гривень на життя майже не вистачає. Тому вже кілька років користується субсидіями. Допомагає, але все одно на харчі не дуже достає. Стаж у мене 40 років. У мене зарплата була мала, а вкалувала, дай Боже. А от пані Лідія субсидії не отримує. Ділиться, коли зверталася у пенсійний фонд за виплатами, їй відмовили. Мовляв, у них з чоловіком занадто високий дохід. Я, наприклад, в своїй пенсії не можу навіть комуналку платити. Ми платимо чоловікові пенсії. 8 тисяч. Ми відказуємо собі усьому. Ну, я от інвалід другої групи, то мені там то от давлення виписують, і чуть, я все одно купляю, ну, чуть дешевше. З жовтня Пенсійний фонд України проводить перерахунки житлових субсидій на новий опалювальний сезон. Для більшості громадян це відбувається автоматично. І аби визначити розмір, враховують дохід за перший квартал 2024 року, а пенсійні виплати – за серпень. На новий опалювальний сезон 2024-2025 років призначать житлову субсидію усім отримувачам, які її на зараз отримують. Навіть тим, які отримають в літній період субсидію в розмірі нуль. Проте фахівці кажуть, звернутися за перерахунком до пенсійного фонду все ж таки треба. Але тільки тим, у кого змінився склад домогосподарства. Тобто народилася дитина чи хтось виписався із будинку. Право на субсидію має будь-яка родина, яка відчуває, що розмір платіжки за житлово-комунальні послуги для неї занадто великий. Немає значення ані статус, ані будь-які інші ознаки, ні кількість членів родини. Отже, на які житлово-комунальні послуги призначають субсидії? Це електроенергія, газ, опалення, водопостачання і водовідведення, а також управління багатоквартирним будинком і вивезення побутового сміття. Субсидії залежать від доходів людини, кількості членів родини та від житлово-комунальних послуг, якими вони користуються. А отже, розмір виплати у кожного буде індивідуальним, кажуть експерти. Якщо ж ви і досі не отримували субсидії, то звернутися за їхнім нарахуванням можна до Пенсійного фонду незалежно від місця проживання, ЦНАПу чи територіальної громади. Для цього потрібно заповнити заяву і декларацію. В заяві занести усі свої житлово-комунальні послуги. Вірно зазначити код ЄДРПО підприємства, вірно зазначити особовий рахунок. Кожна цифра має значення, тому що після заповнення заяви і декларації відбувається внесення до електронних підсистем. Аби отримати виплати, звернутися до Пенсійного фонду можна будь-коли. Але важливо, якщо ви зробите це до 30 листопада, то нарахують субсидію з 1 жовтня. А якщо після 1 грудня, то з місяця, у якому ви звернулися. Каріна Зейналова, Даниїл Приходько, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».